І тут я дам слово Володимиру Вітковському. Підписуйтесь на його канал. Він вже розуміє, що аудиторія приходить якраз та, до якої він хоче достукатися. І навіть якщо там буде 5 тисяч підписників, то це буде те ядро, яке зможе далі поширювати думки Володимира. І одну з таких думок я хочу зацитувати. Особливо драматично в наш час, хоча воно нікуди не зникало і не переривалося, що українська ментальність дуже широким фронтом перекривається з ментальністю пострадянською, а передовсім з сучасною російською ментальністю. От, воістину, навіть стріляючи одні в одних, українці та росіяни великою мірою продовжують залишатися ментально братніми народами, схожими навзаєм і не схожими на успішні нації сучасного світу. Бо пересічні представники цих двох народів виховувалися в близьких навзаєм соціальних реаліях, за однаковими чи дуже схожими шкільними та вишивськими програмами, читали в дитинстві ті самі книжки, слухали ті самі пісні, дивилися ті самі кінофільми, телепередачі, зависали або зависають на тих самих сайтах і в тих самих соціальних мережах. І таке інше. Чимало регіонів сучасної України в цьому сенсі виглядають просто органічним продовженням російського ментального простору, ну, з дуже небагатьма і не вельми істотними відмінностями. Але навіть і в інших українських регіонах, включно із тими, де українську ідентичність нібито воліють розвивати та всіляко підкреслювати, і тут, по суті, інколи в непрямій формі от потужні впливи російського менталітету продовжують даватися чути. І ви розумієте, чому з'являється оцей спільний менталітет і спільне, щось таке спільне, що нас пов'язує, що змушує нас розуміти жарти росіян? А росіяни, до речі, не розуміють український гумор, бо вони знаходяться поза цим контекстом. А ми розуміємо якісь локальні російські меми, тому що у нас є доступ до цього всього продукту, який нас оточує, і ми, відповідно, з одного боку, це вигода, а з іншого боку, ми часто підміняємо потребу у власному тим, що нам задовільняють це просто якимись квазі-російськими, ми його сприймаємо за власне. Але нас тримають у близьких реаліях. І ось, наприклад, діди на палках – це тримання нас у близьких реаліях. Створення культу Радянського Союзу і розповідання, як там було чудово – це тримання нас разом з росіянами в близьких реаліях. Для того, щоб ми, в принципі, зрештою були абсолютно дезорієнтовані і нам було легко довести, що ми, в принципі, одні ті ж самі люди, тому що у нас однакові спогади, однакові книжки, однакові історії, однакові телезірки. Зараз це потрошку, цей розрив тектонічний, стається. Тим не менш, заохочуючи Мару в'їхати в Москву, використовуючи Ані Лорак, використовуючи цю, господи, Аліну Паш, використовуючи Альону Альону, використовуючи всіх інших персонажів, Тіна Карліка пайот по-русски, намагаючись прорватися на цю сцену, Анна Марія, яка розповідає, що у них діди воювали, використовуючи оцих всіх маленьких маріонеточних шоу-бізнесових хвойт, Росія створює для нас спільний простір, спільну реалію, в яких ми живемо. Тому що русський якийсь знає, хто така Марув, і ми знаємо, хто така Марув. І всі вони разом, якщо говорити про підлітків, сидять у одному великому тіктоці і надрочують на Моргенштерна. Це утримання нас у спільних реаліях. І, ну, от, наприклад, у нас спільні реалії можуть бути як через шоу-бізнесових, культурних, літературних функціонерів, медійних, так і через певні архетипні образи, які зберігаються у нашому суспільстві,
є абсолютною калькою архетипних образів, типових для того суспільства. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Я офіцер, хоч і в відставці, но офіцер поліції. Легендарне! Десятий роти! Он же ж не сусідку, извините меня, кадрит, за пока мусор виносит. Он проституток! В неприличной, извращенной, неглаженной форме! За американские доллары в стенах парламента! Одни там мальчиков заказывают, другие коррупционные уже схемы вырисовывают. А кто мамочку защищать будет? Это мы с вами. Вы, я, в прямом смысле этого слова, голосовал за президента Зеленского. В надежде на то, что что-то изменится в нашей стране. И что же получилось? Кого мы выбрали? Кто сегодня в парламенте? Кто решает судьбу наших с вами детей? Вот эти уроды... Зеленые, женоподобные, безмускульные щенки! Ау-ау! Разряд мне в ану! Вы зрозуміли, куди саме розряд, але, ну, карикатурний задав і наш натурпродукт Києва абсолютно ідентичні. І зараз хочу ознайомити з Танією. Вона блогер. Як ти ставишся до російської мови? Нормально? У тебе багато в оточенні людей з російськомовних? Прекрасно, у мене вся команда говорить російською, я не пам'ятаю момент, коли... Мої дорогі підписчики, коли ви мене хейтите за те, що я розмовляю російською мовою і пишу інтерв'ю російською мовою, послухайте, будь ласка, розумну і геніальну Таню Сміткович. Насправді, в мене був якийсь момент, коли ми створювали стікери для в телеграмі від нашої едженці, і я така, ей, ребят, а чого все російською? Тань. Та єдина, хто українською говорить. А, до мене тоді дійшла, тобто в мене жодних нема проблем. У мене взагалі жодних нема проблем з тим, що я єдина, хто говорю українською, і ми в Україні робимо якісь стікери, і вони жодні не українською мовою, а російською, тому що, ну, а кому потрібен тут український продукт, говорить Таня. І тут я Юлін пост зачитаю. Юля, дякую тобі за цей пост, офігенний пост. Юля є в чаті, ви її всі знаєте, ті, хто сидять в чаті. Таня – інстаграмна блогерка-мільйонниця з Тернополя. Зараз живе в Києві, має своє піар-агентство. Єдине скажу, що для неї 100% така позиція захисту якої різниці виглядає благородна. Просто яка різниця – це атрофування процесу зміни українців, атрофування процесу повернення до свого природного стану просто українця, без всіляких штучних історично сложених підвидів і без пояснень «я українець, але російськомовний». Яка різниця дозволяє людям думати, що вони поза політикою? Це так смішно, до речі. А отже, вище этого. А по факту, чужа політика займається ними і формує їхнє оточення і їхню державу, хоч цю державу мали б формувати вони. І вони в той час, як мантру, повторюють і самовнушають, що їм байдуже. Більше того, вони це толерують. Вони такі перші вибігають. Я толерую, мені нормально, мені нормально. У мене вчора була історія про те, чому, ну, там, наприклад, я так зміню контекст. Ну, наприклад, чому може статися така ситуація, що я там вдягну футболку, я хахлушка. І піду з нею на Красну площу. Ну, наприклад, дуже ж багато... Ну, от Наташа Корольова, да. Наташа Корольова, вона всім розповідає, що вона хахлушка в Москві. Вона навіщо це розповідає? Тому що вона таким чином себе убезпечує від того, що її хтось всерйоз називає хахлушкою. Вона скаже, а я перша себе так назвала, я себе вважаю хахлушкою, я вот така. І вона знає, що є небезпека, і що людям, які її будуть називати хахлушкою, їм, в принципі, похер, як вона психологічно себе буде після цього почувати і так далі. Але вона першою, випереджаючи цю агресію, сама дає право всім навколо називати її хохлицею, для того, щоб не мати приводу образитися. Типа, я дуже толерантна, я вважаюся хахлушкою, і мені подобається, коли мене так називають. Ця Таня, блогер, вона робить те ж саме. Вона така, ніхто не говорить вообще, ніхто не говорить українською мовою в моєму оточенні, і мені це нормально, мені це нормально. Вона це толерує, тому що це, ну, типу, я поза політикою, це така політична позиція, якось це не толерувати. Але Юля написала все дуже точно, я взагалі вважаю, що у Юлі гіпервелике майбутнє. Це не сарказм.
Українці в Україні не мають права сказати щось в сторону зросійщених. І замість того, щоб підтягувати зросійщений назад до української, ми чекаємо, що яка різниця, все вкладе і воно саме якось влягнеться. А якщо воно не влягнеться, але воно не влягнеться, бо щодня працюють люди, яким ніяка різниця, і які щодня вкладають так, щоб витісняти і зрештою витиснити українське. А от такі от блогери підіграють їм. Вони такі, та я готова толерувати, мене устраивает, мені нормально. І друга її, яка вона і бере інтерв'ю, така говорить, о, ви мені кажете, чому я говорю російською мовою? Нормально, можна. І взагалі це виглядає як танець з бубном перед русскими і з підписом на лобі. Я не агресивний, ну подивіться. І тебе, як іграшку, можуть смикнути питанням, а як ти ставишся до російської? А ти маєш відповідати, яка різниця? Не у тих напад діагностують. Ну, давайте ж дослухаємо велику блогеркиню. Єдине, що коли в мене з'явилася моя помічниця, вона думає російською, відповідно, краще спілкується російською, вона відписувала російською мовою. У мене було стільки хейту. Тому що всі звикли, що я ж Таня, говорю українською, маю український інстаграм, тут помічниця раптом російською. Я швидко всіх на місце поставила, тому що ну, це не має значення, якою мовою говорить людина, головне, яка людина. Золоті слова. Немає різниці, якою мовою говорить людина, головне, яка людина. Слухай, а тобі не здається, що люди, які в Україні свідомо ігнорують українське, ігнорують право українців на українське, створюють продукт зразу якоюсь іншою мовою, то це вже фактор того, яка перед тобою людина. Але ну, можна ж цього просто не помічати, тому що якщо цього не помічу, то мені не треба буде констатувати, що переді мною така людина-гавняцо, яка не дає якоїсь собі, не завдає собі клопоту думати про те, як і куди розвивається ця держава і живе так, щоб було удобно мені. Государство должно сделать все, чтобы было мне удобно. Почему государство такое неудобное? Зачем они придумали вот этот вот закон про функционирование украинского языка? Мне так неудобно. Так я можу сказати людям, оцим, які ставляться це запитання. У мене для вас є проста відповідь. Держава працює таким чином, щоб убезпечити себе. Державний апарат має функціонувати для забезпечення територіальної цілісності, недоторканності, суверенітету держави, її безпеки, безпеки її громадян. І коли вона стикається з елементами, які налаштовані, типа, я не хочу грати за правилами цієї держави, то держава не повинна забезпечувати комфорт таких гравців ринку. Держава не функціонує для того, щоб забезпечити якомога більший комфорт тих, хто хоче її так і сяк і або так зґвалтувати. Ви вже ну, якось підлаштовуєтесь. Ви розумієте? А якщо вам захочеться, там, я не знаю, гвалтувати дітей, і ви скажете, Боже, держава мені не забезпечила законодавчу можливість гвалтувати дітей. А от мені це, от мені як-то стало неудобно. Серйозно? Держава не повинна забезпечувати комфорт у тих, хто ігнорує правила держави. І хто хоче, щоб всі інші обслуговували цей процес ігнорування. Ви дуже багато хочете. Ви реально переплутали країни. Якщо ви хочете, щоб вам забезпечували право на русский язик, для цього є ціла величезна територія. Ви туди можете поїхати і там прекрасно реалізовувати всі свої права у найбільшій формі комфорту.